ви заходите в його кабінет, і хай він вам дає пояснення. Так, пишемо заяву. Пишемо заяву. Має написати пояснення. Ми можемо це зробити? Ви його можете вивезти? Він може на коридорі писати, в туалеті. Я не дам нікому ламати заяву. Через 30 минут і туди фура, я вірю, з Катю. Я буду, і там палити все, що тут. Так, акуратно, в ваших же інтересах його витягнуть туди. Хай вийде і все. Для чого ці скандали? А не хвори. Ну, на що стільки людей нагадується, тут хворих людей. Та все, він виходить туди, і люди заходять собі на комісію далі. Які питання? Та на що ти на це давиш, я зпонять не можу. Якусь хірню городи, куча хворих. Виходить з цього приміщення, хай одноє новий керівник, хай передає новому керівнику, і ми залишаємо це приміщення. Спокійно, як всі казали, нікого не б'ємо, нічого не ламаємо. Давайте все-таки коридор. Є керівник, ми залишаємо це приміщення. Громада вимагає. Оцьому хабарнику залишити це приміщення, передати новому власнику, новому керівнику. Все. Це законно. А він, хай де, тут, собі доводить, що його незаконно звідси витягнути. Можна річ краще вже приватися. Ні, мені треба записати, що буде вона відкрита тоді. Так, іди сюди.